коли заходиш в магазин косметики, в очі впадає неймовірна кількість брендів. Серед них є й такі, за якими ховається не тільки красива назва, а й історія життя і успіху. Мене звати Валерія Михайлецька, і я готова розповісти вам про одну з найбільших косметичних імперій – Estée Lauder. Ця імперія краси носить назву своєї засновниці – Estée Lauder. Якщо Коко Шанель у вузьких модних колах називали жінкою парфумом, то Estée Lauder була жінкою кремом. Адже саме з цього продукту почалася історія легендарного бренду. Estée Lauder народилася у передмісті Нью-Йорку у Квінсі, а усі її батьки походили з Європи. Подейкують, що серед предків засновниці були й українці. Так це чи ні, точно невідомо, однак важливим є інакший факт життя цієї жінки. Коли Есте було 6, у домі її родини гостював дядечко Джон, який був косметологом. Саме він і навчив майбутню мільярдерку варити креми. Згодом, коли Есте вийшла заміж, вона з чоловіком перетворили приміщення колишнього ресторану на крамничку краси. Вночі Есте варила креми, а вдень продавала їх. Роком створення компанії вважається 1946. На сьогодні Estée Lauder – це величезна імперія. Ця компанія виготовляє косметичні засоби під десятками відомих марок. MAC, Clinique, Tommy Hilfiger – все це насправді Estée Lauder. Щоправда, є в цієї компанії свої секрети успіху, які я сьогодні вам розкрию. По-перше, Estée як засновниця із моменту створення компанії вирішила, що її креми не будуть продаватися в аптеках і невеличких супермаркетах, адже вважала, що це шкодить престижу продукту. По-друге, Estée Lauder першою почала роздавати клієнтам пробники своїх кремів. На той час це було ноу-хау. Інші компанії насміхалися з неї. Однак сьогодні це рекламний хіт номер один. Крім того, зауважте, весь свій заробіток Estée вкладала у компанію. Купувала нові рецепти кремів, наймала найкращих фахівців. Але чи не найкращим відкриттям цієї жінки були помади? Так, саме ця американка першою придумала розміщувати помади у металеві контейнери-баночки. Адже до цього жінкам доводилось розтушовувати помаду на губах пальцями. А всього-навсього минулого року Estée Lauder знову підтвердила свій статус компанії, що вміє і любить ризикувати. Адже разом з ювелірним брендом випустила у світ прикраси, всередині яких тверді парфуми. Отже, спершу Estée завоювала Нью-Йорк, потім Америку, згодом Європу і зрештою весь світ. Не існує некрасивих людей, існують тільки недоглянуті. Саме цю крилату фразу приписують Estée Lauder. Сьогодні компанію великої жінки Estée Lauder успадкував її син. Це доводить, що справжній бізнес повинен бути сімейним, чи принаймні по-сімейному дбайливим. Тож подумайте, яка справа гріє вам душу, та починайте підкорювати цей світ. Сподіваюся, цей сюжет надихне вас на нові успіхи. А з вами була я, Валерія Михайлецька. Па-па!